Рано вранці в суботу, 2 години 11 хвилин за київським часом, в Чернівцях відчувався землетрус, епіцентр якого знаходився в горах Франчі на території Румунії. Його поштовхи з різною інтенсивністю відчувались практично по всій території України, Молдови та частково в Росії, Туреччині, Болгарії, Словенії. Особливістю землетрусів цього району є те, що вогнище епіцентри землетрусу знаходиться на великій глибині, і тому воно відчувається на досить великій території. Магнітуда цього землетрусу, це енергетична характеристика, складала 5,6, глибина, як я вже казав, 94 кілометри. Інтенсивність землетрусу в Чернівцях не перевищувала 4 балів за 12-бальною шкалою. Тобто він класифікується як помітний землетрус. Віднести землетрус до цієї категорії нам дозволило те, що люди не всі прокинулися, люди, які знаходилися на першому поверсі. Найбільше землетрус могли відчути жителі верхніх поверхів будинків, менше люди, які мешкають на перших поверхах. Фактично, він тривав тільки 2 хвилини. Всього-навсього 2 хвилини. Да? Причому перші десь 30 секунд, ось він почався, але це слабенькі коливання, люди цього не відчували. Люди відчували поштовхи, вважається, що їх було 2 посвідченням. Да? Що їх було 2, тут десь так воно і видно, що їх було 2. А в принципі, оця найтака інтенсивніша частина землетрусу, вона тривала десь секунд 30. Андрій Ніколаєв акцентує увагу буковинців на тому, що наша область – це сейсмічно небезпечна територія. Треба обладнати свою квартиру відповідним чином. На вас, над вашим спальним місцем не повинні бути важкі меблі, книжкові полиці, да? Якісь речі на шафах, які можуть впасти і завадити вам виходити з будинків. Це просто треба продумати, передбачити. І останнє дуже просте. Коли ви виходите з будинку, які найнеобхідніші речі? Безумовно, одяг, да? Гроші і документи. Значить, треба якось продумати той варіант, що ви можете це швиденько взяти і вийти. Попередній землетрус був практично цієї ж інтенсивності, як і цих вихідних, і був зафіксований 2014 року. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».